На Тернопільщині обікрали туристичну родзинку міста. А в одному з тернопільських супермаркетів молодик здійснив елітну крадіжку. Це програма «На гарячому». Вітаю вас! Двадцятишестирічний тернополянин викрав товар, заховавши його під верхній одяг. Так він пройшов повз касу з пляшкою вартістю майже 4 тисячі гривень. Камера відеоспостереження зафіксувала крадія. Виявляється, це не перший його подібний вчинок. Тепер йому доведеться відповідати за скоєне. Золоті та срібні прикраси взяли на відомість будинку жителів Зборівського району. Зникнення речей господарі виявили 4 серпня. Потерпілі розповіли, за кілька днів до цього бачили чоловіка ромської національності. Невідомий проходив через їхній город, після сів у чорний мерседес, у салоні якого знаходилося ще 4 людей. У поліції кажуть, невідомі залізли через вікно, яке господарі залишили відчиненим. Відтак більше 20 видів прикраси, 1500 гривень крадії непомітно прихопили із собою. Правоохоронці звертаються до мешканців міста та області бути обережними та повідомляти про підозрілих людей іншої національності, які з'являються у вашому районі. У центрі Чорткова невідомі спочатку зламали, а потім обікрали туристичну скриню. Сталося це у ніч 4 на 5 серпня. Двоє злодіїв викрали всі іноземні гроші, залишивши лише дрібні українські. Крадіжку зафіксувала камера відеоспостереження Чортківської міської ради. Тепер просять мешканців міста допомогти розшукати зломисників. До слова, туристичну скриню встановили минулоріч на пішохідній алеї напередодні святкування Дня міста. Мешканці вважають її туристичною родзинкою, адже по купюрах та монетах дізнаються, з яких країн приїжджають до них туристи. Поки господар йде на роботу, хвостатий наводить безлад на кухні. Не маючи можливості зловити собаку на гарячому, господарі вирішили встановити приховану камеру. Менш ніж за 4 хвилини, поки триває відео, лабрадор знаходить собі їжу, яку тільки забажає. Ці кадри стали популярними у мережі, люди були вражені хитрістю чотирилапого. Гарного вам вечора і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. На все добре!